Еріка, що? А то правда, що ти хотіла набити? Та. А що я тобі такого поганого зробив? Та, Юр, я не тебе хотіла набити, а татуювання собі хотіла набити. А, татуювання? Та. А, так це ж нормально, це ранок на трьох ми розпочинаємо. Доброго ранку, друзі! Доброго раночку! Ранок на трьох. Ми, знаєте, з Ерікою розпочали нашу розмову про татуювання. Все чому? Тому що ми давніше вирішили про те, що в якомусь з ефірів ми поговоримо про таку річ, яка, я не знаю, чому стала дуже популярною, це саме татуювання. Я знаю, що Еріка і Максим дуже хочуть тату. Що ти з ним зробив? З ним все добре, він татуювання йому б'ють. Ясно. Так. Дуже хотіли, а я, наприклад, я дізнався багато цікавих фактів про тату, яких, але я є, скажімо, противник татуювання. Ну, я тобі скажу так. Скажи з точки мені. Зору, що ми народилися такими, як ми є, і не потрібно свою зовнішність змінювати, я з цим погоджуюсь. Це, напевно, мене і стримує, що я до кількох років ще не набила собі татуювання, тому що я постійно вагаюся. Ну, плюс, що в мене там вдома, на що тобі то треба, Еріка там, та. Але з точки зору краси, мені подобається татуювання. Коли його не забагато, коли воно гарне. От мені подобається з національною символікою, зараз та роблять такі от браслетики, як вишиваночка, та, або тут. От таке щось гарне мені подобається. Навіть ці метелики, там, знаєш, що дівчата самі ззаду набивають. А потім з руками ці метелики або починають злітати. Коли вже просто забагато татуювання, що воно покриває майже всю шкіру, таке мені не подобається. Тобто всього має бути в міру. Якщо воно гарне, естетично, легенько, трошечки, бо тут на нозі, на кісточці. От, до речі, таке там. Татуювання на нозі. Там. От, ладно, скажімо так, дівчата ходять більш оголені, тобто в них ноги видно, то татуювання хоча б видно. Я не розумію мужиків, які роблять, хоча я бачив в багатьох. Які отут на нозі роблять таке. Ви ж ходите в брюках, в джинсах, їх не видно. А на пляжі? А коли шорти одягають? Ну, чекай, шорти ти носиш три рази, три місяці в рік. Я тобі відкрию таємницю. Відкривай. Дівчата теж звертають на татуювання, на чоловічі ноги свою увагу. Я тобі відкрию другу таємницю. Дівчата звертають увагу на чоловічий інтелект. Та ясно. Слухай, я от, дивися, читав, і от що мене найбільше. Мумія була знайдена сіміланської людини. Я не знаю, хто це така сіміланська людина. Мумію знайшли в 91-му році. Ну. І близько 5,3 тисяч років, а вже на ній знайшли татуювання. На мумії? Так. А як це можливо? Ну, можливо. Я думаю, шкіра все одно залишається, ти бачиш. Угу, по ній, угу. Що там є темні сліди. І якщо воно було художньо якось викарбано, угу, то це зрозуміло, що можна розрізнити. Мені, цікаво. До речі, мені цікаво, можна татуювання набивають чи його малюють? Ну, набивають, я думаю. Думаєш, набивають? Ну, то ж під шкіру тобі ж вводять оце, от як вона називається, та речовина. Туш. Малюють це коли, татуаж є, та? Тобто, коли вже там малюють на тілі, а татуювання набивають? А мені ще підказують, що їх наколюють. Ну, наколюють. Або наколюють. От, що виявлялося, американські військові наносять собі на тіло зображення черепахи, яке означає, що власник татуювання перетнув екватор. Ну, тобто вони себе так позначають. Вінстон Черчилль, британський прем'єр-міністр, виявляється, також ходив з татуюванням. Но! Ну, так. От що мене найбільше тут, найбільше, що мене веселило, японські гейші надавали своїм коханим 5 канонічних любовних доказів. Зістригання волосся, обрізання нігтів, клятву вічній любові, татуювання. І увага, п'яте. Оце вже як треба любити того чоловіка? Ампутація мізинця. Тепер дивися далі. Том Лемпард, що проживає на шотландському острові Скай, покриває тіло татуюванням на 99,3%. Тобто в людини немає, мені здається,
жодного живого місця. Його натільні малюнки і імітацію розмальовок леопарда. Простір між пальцями і внутрішня частина вушних раковин – єдине місце на тілі леопарда, вільні від татуювання. І оце я, як чоловік, не можу зрозуміти. Найбільш татуйованою жінкою в світі вважається канадська стриптизарка Крістін Колорфул. Ну, менше з тим, я думаю, що українські чоловіки її не замовлять на якийсь... А що ти не можеш зрозуміти? Тобі не подобається 90... стриптизерка з татуюваннями? 95% тіла покрито малюнками. А, от таке ні, тіло ну, мені б не сподобалося. Там... Нема на що дивитися. От, бачиш, ти мене зрозуміла. Там, я би там нічого не роздивився просто. Ну, що забагато, то не здорово. Це ну, в будь-чому та, в житті. Ну і тим паче, ну, коли набувають, особливо я не можу зрозуміти, коли набувають татуювання на обличчі. Ну. Це не гарно, як на мою думку. На обличчі? Так. Ну, в принципі. І ще пороблять собі в вухах тунелі і ходять щасливі. Єдине, що мене ще дуже здивувало, що церква, як написано тут є, церква терпимо ставиться до татуювань. Виявляється, що у 16-17 священники, місіонери навіть самі наколювали хрести на тілі новонавернених тубільців. О! І чекай, от що саме головне, що в даний час діє близько 100 офіційних християнських організацій татуювальників, де віруючі можуть нанести на своє тіло цитати Святого Письма, портрети святих, розп'яття і багато іншого. Оце, до речі, цікава інформація. Саме головне, що... І саме головне, що таке татуювання, увага, можна навіть освятити. Отак. Але знову ж таки, я повертаюся, чи це не певний бізнес. Давайте ми вам там... Взагалі маєш на увазі татуювання бізнес? Ні, саме в церкві. А, в церкві? Ну, діло таке, але це дуже класна інформація, дякую, що ти її знайшов. Тому що я от якраз з однією своєю знайомою сперечалася, і вона мені, ну, в принципі, доказувала, що церква проти татуювання. Я кажу, а що ж тут такого, це ж не є щось там, знаєш, від нечистого. Я чому... Ні, таке, я тобі скажу, чому я думав, що татуювання має заборонити. Тому що церква має визнавати той факт, що тобі дали красу зверху. Так. На що ти ту красу, яку тобі зовнішність дали, от таку, наприклад, неперевершену, як в мене. Все, радійні, на що тобі ще чимось себе прикрашати? Ну, золото ж можна сити. Ну, я вважаю краще набити татуювання, аніж, наприклад, робити собі силіконові губи. І все решта, що підкачують собі, знаєш, деякі дівчата і жінки. Оце, я вважаю, вже зміна зовсім своєї зовнішності. А набите татуювання, ну, я це більше сприймаю, наприклад, як прикрасу. Ну, ми ж от носимо там персні, пробуваємо собі от вуха, щоб кульчики носити. Ну, так само і татуювання, якщо воно в міру, гарно і стильно, то чому ні? Ну, і, до речі, треба ще не забувати про таку певну культуру татуювання, як татуювання в місцях позбавлення волі. Ну, скажімо так, ми... Вранку не будемо про це розказувати, тому що там є не зовсім деколи коректні татуювання, але я почитав, там своя культура. Там їх можна розрізняти будь-почому. У мене навіть був свого часу випадок. Я їхав в поїзді, здається, з Херсону. Якось так сталося, не було купейних квітків, мені довелося їхати в плацкарті. І ще й в боковухах. Моє улюблене. І сидів чоловік, я повертався тоді з мамою, я вже на той час знав татуювання, які роблять в місцях позбавлення волі. Цікавився я тим. І кажу, і сиділи пасажири, і він кудись вийшов на перекур, кажу, будьте з ним уважніші, бо він... Та що ви розказуєте? Дивіться, спокійна людина сидить. Кажу, я вам кажу, я бачу по татуюваннях, що він просто трошечки підняв, ага, в нього на коліні там є... Зірочка? Та. Я знаю це. От. Ну, і все, і тут то був літній період, чоловік замовив пивце у провідника, і тут його суть проявилася, що його починали і заспокоювали. Тобто їх по татуюваннях можна, от тут, знаєш,
отут я за татуювання, бо можна здалеку визначити, хто ти. Ну і взагалі порада всім нашим глядачам, так, якщо, можливо, ви хочете собі набити татуювання, то ми вам рекомендуємо перед тим поговорити з людьми, які розбираються в татуюваннях. Тому що не можна просто, от мені подобається оця картинка, я собі її хочу набити. Обов'язково проконсультуйтеся, тому що кожне татуювання, воно має за собою велике значення. Так. І якщо вірити деяким людям, які стверджують, що татуювання може навіть змінити долю, то тому треба, ну, це треба до того підходити дуже і дуже з розумом. Це не просто розвага, а це справді серйозні речі. Ну і знову ж таки, навіть якщо його робити, то його потрібно робити в професійних тату-салонах, де слідкують за стерильністю інструментів. Тому що, ну, я знаю, от це мені розповідали знайомі, mm-hmm. де є випадки зараження крові mm-hmm. і тому подібні. Так що, в принципі, з цим потрібно бути дуже обережним. Бережіть себе. Що, ми будемо дякувати нашим партнерам? Давай, я першим двом, ти другим двом. Давай, да. Розподілили сьогодні. Ну, по-перше, я дякую нашому генеральному партнеру, торгова марка «Лімо». «Лімо» – смак, який смакує з 1965 року. Також у нас є офіційний партнер – це медичне училище «Медик». Знаходиться воно у місті Львові з адресою вулиця Поліщука, 76. Хто хоче поєднати своє життя з медициною, звертайтеся до них. А я хочу подякувати салону краси Мерелін, тому що вони останнім часом просто мене дивують своїм весняним настроєм. Сьогодні от вони вирішили, щоб я мала бути така пишна і кучерява. Дякую, дівчатка, під мій образ, як завжди, стильненько зробили. Приходьте і ви на вулицю Богомольця 1, салон краси Мерелін. Там з вас зроблять справжніх красунчиків і красунечок. Ну і, звісно, дякую і я, і Юра, фолк-моді. Ось, до речі, ось це чудова кофточка, це з фолк-моди, з нової, до речі, колекції. От, в них зараз такий трошки оновився асортимент, тому приходьте, дивіться, є різні розміри, як то кажуть, від малого до великого. Так що можна собі гарно підібрати якусь ковтинку. Фолк-мода, додай українське своє життя, любимо вас, дякую. Я би так сказав, від малого до великого. На малого ви точно знайдете, якщо бачите, що ми в діті фолк-моду, значить знайдете. Так, від М-ки до XL-ки, все є, на 2 XL є, так що. О, сидить, яскравий представник. Приходьте, всім, ну, на всіх знайдеться. Так, ти казала, що на пляжах люблять хизуватися татуюванням. Ну, а ще, я думаю, люблять хизуватися татуюванням в спортзалах. О, так. Тому зараз Максим наш хизуватися не буде, але ранкова бадьорка від нашого Максима в ранку на трьох дивимось. Спортмаркет – найкращий вибір товарів для спорту та активного відпочинку. Ну що, всім привіт! Увага, увага, увага! Конкурс! Ранок на трьох спільно з прекрасним спортмаркетом організовує конкурс. Все, що потрібно, це просто зняти веселе відео про те, як ви робите зарядку, чи як ви взагалі займаєтесь спортом, і дану відеороботу направити на нашу електронну скриньку. Найцікавіший і найкумедніший ролик отримає мега-супер-мощний приз. Це тренажер для преса. Отож, друзі, знімаємо, сміємось, пам'ятайте, і сміх, і спорт продовжують життя. Let's go! У мене знайома є, майстер спорту з шахматів. Коротше, вчора йду містом, бачу, вона йде, після корпоратива, напевно, по всій вулиці. Я кажу, Свєта, ну як ти ходиш? Вона каже, а я королева, ходжу як хочу. Дорогі спортсмени та гості спорту, якщо у вас немає можливості записати відеоматеріал про свої спортивні досягнення в домашніх умовах, то завітайте в магазин «Спортмаркет», який знаходиться за адресою місто Львів, вулиця Городоцька, 10. Там ви зможете не тільки відзняти матеріал про свої спортивні досягнення, але й купити спортінвентар на будь-який смак. Запам'ятайте, здоров'я – це успіх. Розпочніть свій шлях до успіху з магазину «Спортмаркет». Так, біцуху вже підкачав? Спортмаркет – найкращий вибір товарів для спорту та активного відпочинку.
стаємо дорослими. Та, мабуть, ще ніколи. Лімо смакує в будь-якому віці. Я ніколи не пошкодував про свій вибір. Це моє покликання. Мої пацієнти мають гарну усмішку. І це приємно. Фармацевт – це і медик, і консультант, і перший порадник для хворих. Від моїх знань залежить здоров'я людей. Ми вміємо цінувати життя і не маємо права на помилку. Львівський медичний інститут. Ми горді за своїх випускників. Спортмаркет – найкращий вибір товарів для спорту та активного відпочинку. Кожен з нас будує свою країну, своєю працею, своїми діями, своїми бажаннями. Лише разом ми її змінимо, лише разом переможемо. Будуй країну, вболівай за Україну. Ми молоді і щасливі. Ми обрали свій фах. Ми впевнено йдемо до своєї мети. І розуміємо усю відповідальність професії. Ми хочемо допомагати людям. Бо вміємо цінувати життя. Львівський медичний інститут об'єднує однодумців. Шановні пасажири, газета «В дорогу» бажає всім щасливої дороги. Почни день весело! Сінкевич, Карпова, Шевчук. В ранковому шоу Хеппі ранок. Хеппі ранок на Хіт-ФМ. Для усіх, хто у слові життя чує чарівне слово «подорож». Для тих, хто завжди готовий вирушити у мандрівку. Для усіх закоханих у Львів та Карпати. Для вас перше туристичне радіо. Дуже радіо 104.3 FM. Дуже радіо. Настрій до вини. Отримав субсидію? Бережи енергоресурси. Ага, та, Юр, ми трошки говорили поза ефіром про... Про хлопців. Так, я сказала, що справді це дуже класно, коли хлопці є тату, якщо воно таке дуже симпатичне. І дівчат на це, до речі, дуже звертають увагу. Так, слухай, так. А як от... От рокери твої улюблені, та? Всі ж з татуюваннями. Ну тут погоджуюсь. Як, ти рокер, ти не хочеш татуювання? Юр. Ну-ну-ну. Не хочу, я проти нього. Добре, можливо, колись ти зміниш свою думку. Років 40, а може 50, коли, знаєш, після 40 все міняється в чоловіків. Ну, тут є одна татушечка. Так що, можливо, все з тобою буде. Ну, а я хочу поговорити про те, що дослідники Колумбійського і Гарвардського університетів довели, що сарказм так допомагає людям мислити творчо. Про це зараз у рубриці «Про все на світі». А оце навіть цікаво. Ти як взагалі відносишся до сарказму? Дуже позитивно. І я. Хоча багато людей цього не люблять. Багато людей ображаються, так, коли там саркастично до них висловлюються. Я взагалі є дуже хороший вислів. Якщо людина позбавлена почуття гумору, так, значить було за що. О,
Це точно. Так от, дослідники Колумбійського і Гарвардського університетів, власне, довели, що сарказм стимулює людей думати критично про різні твердження та їхні справжні значення. Це розвиває абстрактне мислення, надає здатність налаштовувати творчий підхід. Тому, бачите, всі творчі люди в певній мірі мають бути саркастичними, правда? От, саркастичне висловлювання передбачає, що мовець та слухач повинні подолати протиріччя, тобто оцю психологічну відстань між буквально його значенням та наданим у конкретний момент мовлення. Цей процес активізує абстрактне мислення, яке є неодмінною рисою будь-якої творчої людини, так пояснив Франческо Джіоні з Гарварду. Хто би міг подумати? Окрім того, перш ніж стверджувати, що сарказм може піти на користь творчим особистостям, науковці з колегами зробили дослідження, під час якого спостерігали за різними комунікативними ситуаціями учасників, де вони вдавали або сарказм, або щирі висловлювання. За результатами, тим, хто мав виявляти насмішки у розмовах, тим легше було виконувати творчі завдання дослідників, ніж тим, хто був природньо щирим. От. Тому, друзі, що тут можна підсумувати? Що сарказм має потенціал стимулювати творчий потенціал кожного. Очевидно, що креативні від природи особистості частіше висловлюються так насмішкувато. Так? От. І такі люди вважаються більш такими відкритими, позитивними. Тому Юрію, Максим, давайте так. I love you. Да, давай так. Ти мені, коли ми дивилися подьорку, сказала, що вам, жінкам, подобається татуювання тут на... Так. Але й погодься, що жінки люблять кого? Чоловіків з почуттям гумору, однозначно. Так що, жартуйте. Сміх продовжує життя, хто би тут що не казав, навіть вчені вже вкотре доводять. Тому навіть дослідники в Колумбії, розумієте, в Гарварді, сказали, що сарказм – це круто. Так, ти розумієш, мені здається, в Колумбії там ні в кого немає поганого настрою. Так, настрої. Я вертаюсь. У них там дуже багато різних середників, і в них настрій там постійно хороший і веселий. Ну, мені взагалі здається, що людина, яка вміє над собою посміятися, в принципі, так, піджартувати, ну там навіть там є там зайва вага, ну піджартувати з цього, ну це, в принципі, нормально. Так. Ніж коли там люди ображаються на якісь жарти. А чого? Ну, от, власне, тому ці люди, мені здається, якісь трошки, щось у них не так в тому житті. Слухай, тут же ж мені передали доповнення до «Про все на світі», так, де ми показували, цього тижня ми показуємо польську естраду. Ага. От, я не бачив цього кліпу, я ще його не бачив, називається, я навіть «Пекні і молоді», я правильно прочитав? Я так розумію, «Пекельні і молоді». Ну, я маю підозру, що я правильно читаю. Зараз взагалі в поляків з сарказмом все добре. Це точно. Ні, в них, до речі, в поляків самі смішні анекдоти. Хто би що не казав. І там, можливо, не так гумору багато в тих анекдотах. Ну, просто то, як вони їх розказують. Оця мова, вона їх підкреслює. Зараз ми послухаємо пекельних і молодих поляків вранку на трьох і після цього повертаємо до вас. Невинное кланство, но
От такі поляки, вони поляки. Веселі. Слухай, знаєш, от, як буває перше татуювання, буває перше кохання, перший секс, а буває, що й вперше ти ведеш рубрику, яка не твоя. Я зараз, з твого дозволу, бач, мені якось незвично проходити. Пройду туди. Будь ласка, Юрію. За тумбу. Але поки що я став тут не просто так, я став як ведучий погоди. Розказати, що буде. Зараз дивимося погоду, після погоди ми подивимося, що ж є у нас актуальне в мережі. У четвер, 25 травня, на заході буде багато дощу, запевняють синоптики. А повітря матиме 13-15 з плюсом в день і вночі 8-10 варто чекати. Жителі сходу цього дня дощу не матимуть, але і сонцю надто не тішитимуться. Тут за вікном 18-20 градусів за дня та від 10 до 12 уночі. На півночі до кінця дня матимемо багато калюж, бо тут дощитиме. На термометрі в день побачимо коливання від 18 до 20 та від 11 до 13 тепла увечері. Жителям півдня термометри покажуть таку ж температуру повітря – 18-20 тепла світлої частини доби і трохи нижчу увечері – 9-11 з цією ж позначкою. І тут впродовж дня сонце. Термометри у Києві у цей день зупиняться на позначках 19-21 градус, а увечері температура повітря опуститься до 11-13. Впродовж доби матимемо грози. У Львові далеко не сонячно і дуже мокро. За вікном всього 14-16 градусів, а температура повітря увечері різко впаде до 10-12. Тож краще цей вечір провести вдома. Спортмаркет – найкращий вибір товарів для спорту та активного відпочинку. Подивилися погоду і переходимо до народу. До нашого народу, о, який нас дивиться. Ну, як ви заговорили, то, ні, Юрію. То, напевно, таке місце, де хочеться стояти і римувати. І нічого від Максима не лишилось. Ситуація яка? Про татуювання, так, говоримо сьогодні. Відео, яке знайшов спеціально для цієї рубрики Максим, я не буду скривати, називається просто «Клоун налякав голодного ведмедя». Таке міг шукати тільки Максим. Я не розумію, чим же ж налякав клоун. Можливо, він налякав якимось нестандартним татуюванням. Зараз ми про це дізнаємось. Увага на екран. Будемо сьогодні пліткувати про українського дуже класного співака, який, до речі, був у нас в студії. Про Піано Боя. Так-так, про Дмитра Шурова. Дуже класний він хлопець. Ну, ми в цьому переконалися. Ой, ти знаєш, що він на мене в інстаграмі підписався? Нічого собі. І що собі ти хотіла сказати? Вітаю. Це рівень, це рівень. Тато, ну дуже просто так. У мене немає. Бачиш? Все, не буду розповідати про Дмитра Шурова. Ні, я жартую. Це все жарти. Український співак Дмитро Шуров випадково собі гуляв в Києві. Прогулювався собі Хрещатиком, чи не, ну, десь там в центрі міста. І зустрів вуличного музиканта, який грав його пісню. Тобто був натовп перехожих, вуличний музикант, значить, співає пісню. Співав він композицію «Ти моє сонце». «Ти моє сонце». Я знаю, творчість. Шуров не розгубився.
підходить до цього вуличного музиканта і починає підспівувати йому. І от, ну, уяви собі реакцію музиканта. А є відео? Ні, відео немає, от щось я не знайшла в інтернеті. Ну і, власне, вуличний музикант не розгубився. І вони почали в дуеті співати композицію «Шуровалюди», були, звичайно, в шоці. Почали там теж, ну, там, дивитися, підспівувати. От. А, відео таке десь було, я його не знайшла просто. Можливо, ми потім пізніше його знайдемо. Так, можливо. Режисере, попробуйте знайти. Так, тому що відео транслював у Фейсбук, власне, блогер Олександр Барабошко, Крус-Крус, у нього такий нік. Ну і глядачі трансляції та переходжі спочатку не могли повірити, що перед ними справжній піанобой. До речі, відомий виконавець так непомітно пішов з імпровізованої сцени, як і з'явився. Ну, то так, хоп, і нема. Ну, давай так, згадаємо. Гарний вчинок, правда? Так, ну, я думаю... Не одягнув там капюшон, знаєш, як тут зірки люблять, там окуляри. І такий, типу, класно, мою пісню співає, там пішов далі. Класно, підійшов хлопака, заспівав разом з простим вуличним музикантом. Той розуміє рівень артиста. Молодець. Ні, ну, давай так, пам'ятаєш, коли ми брали у нього тут інтерв'ю? Так. Простий, ну, реально проста людина. Ну, видно, що він такий творчий. Ні, ну, творчий. В своєму світі такому, світі, явно якомусь цікавому. Розуміло. Але з сарказмом, так, як ми вже сьогодні говорили. До речі. Як не крути, а сарказм притаманний творчим людям. Ні, я думаю, саме такі виконавці, саме такі люди заслуговують на повагу від глядачів. Так. Ну, бо погодься, знаєш, коли є такі зірки, їх і зіркою важко мені назвати. А вони, знаєш, кудись під'їжджають, виходять, називається, між дверима автобуса і дверима залу, де буде виступати. Ну, є дуже багато людей, які ну, фанатіють. Угу. Реально, є багато фанатиків, які хочуть мати ту чи іншу фотографію. Невже тобі важко зробити з кимось фотографію? Ну. Останній, сфоткайся. Чи дати там той автограф? Так, чи дати там, той автограф. А тут чоловік сам почув свою пісню, підійшов. Ні, це вкотре переконує і доводить те, що нам потрібно слухати українське, бо українське воно круте, і українські виконавці дуже круті. Правда? Правда. У нас зараз будуть гості. Я зараз перебазуюсь туди. Будуть вони нам розказувати про форум видавців, але це буде дитячий форум, який пройде у Львові з 1, якщо не помиляюсь, по 4 червня. А я не помиляюсь ніколи. Собі так думаю. Кому цікаво, я думаю, що дитячий форум цікавий і дітям, і дорослим. Дочекайтеся, зараз наші гості розкажуть цікаві подробиці цього форуму. Доброго ранку! Триває наш ранок на трьох. Ну і зараз будемо представляти вам дуже поважних гостей. Їх у нас сьогодні багато, вони всі дуже-дуже класні. Це Любов Янків-Вітковська, доцент кафедри геодезії та астрономії університету Львівська політехніка. Також Олександр Захаріяш, директор інтелектуального навчально-наукового центру професійно-кар'єрної орієнтації. І Оксана Доманська, письменниця, перекладач і педагог. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо! Ну, я так розумію, що буде ми сьогодні говорити про дитячий форум видавців, який буде проходити у Львові. Я так розумію, що, пані Оксана, ви найбільше про нього знаєте. Розкажіть, коли він буде відбуватися, і як він буде проходити, і хто до нього завітає. Ну, напевно, про нього найбільше знають організатори, але вони сьогодні мене делегували до вас. Форум триватиме від 1 до 4 червня. Це четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так спеціально задумано, щоб люди, які не встигнуть прийти в будній день, прийшли в суботу і неділю. Буде 10 локацій цікавих для дітей, де будуть майстер-класи, де будуть зустрічі з цікавими людьми. Буде, звичайно, книжковий ярмарок. От. І дуже цікава тема цього разу буде – це космовізія. І діти всі будуть, так би мовити, зав'язані на космосі. Бо чогось ми забули, що Україна все-таки космічна держава. Взагалі, цьому… Це верхівка айсберга, я вже вам казала, тому що все, що робиться зараз, готувалося протягом року. Протягом року по всій Україні діти 6-7 класів змагалися за право називатися суперчитачем.
Тобто читати книги, розповідати про ці книги, і потім були між ними конкурси, де вони представляли своїх персонажів улюблених. І в кожній області, де тривав цей конкурс, вибрали найкращих читачів, вони прийдуть до Львова, їм будуть цікаві культурні програми, теж зустрічі з нами будуть. І хочу сказати, що, наприклад, від такої громадської організації «Львів місто літератури», де я буду задіяна, ми будемо давати майстер-клас письменницької майстерності для найменших талановитих дітей. Будемо писати, звичайно, про космос. І я вважаю, що це якби дитина дорослого форуму видавців, яка має розвиватися і має бути, тому що діти насправді читають. І, як казав мудрець Умберто Еко, не сподівайтеся позбутися книжок. Вони не позбудуться цих книжок, вони читають. І я, єдине, що мене насторожують, інколи такі гасла, що читати – це модно. Я розумію, що модно – це таке, що минає, а є речі непроминальні, читання. Вічні, так. От, і я кажу про те, що діти читайте, тому що це вам згодом знадобиться, незалежно від того, де ви будете працювати. Бо в мене, до речі, є знайома стоматолог, яка розмовляє як український філолог. Вона настільки багато читає і настільки цікаво розповідає різні випадки життя, що ви не скажете, що в неї якась медична освіта. Це все книги. Так. Книги – це те, що вибудовує в нас емоційну сферу, і, звичайно, книги ведуть нас і до космосу. Ну, мені от просто цікаве таке запитання. От коли проходить дорослий форум, постійно є якийсь топовий автор, топова книга, яку всі чекають, біля якої всі бігають. Чи буде тут на дитячому форумі хтось з топових видавців і книгу, яку, скажімо так, всі чекають? Ви знаєте, тут же зосередження не на книзі, а на дітях, на читачах. Тут будуть присутні видавці, які зараз є на нашому ринку, і на прикладі нашого форуму, і на прикладі «Арсеналу» ви, напевно, побачили, що ще не вмерла Україна і ще не вмерло книжкове видавництво. І книжкові видавництва з'являються, та, інколи зникають, тому що відбір іде природній. Але книга все-таки заполонила, будемо казати, наше дозвілля, і це дуже добре. Тому якраз дитячий форум, він покликаний зосередити дитячу увагу на книгах як таких і на, зокрема, конкретних темах. От цього разу вибрали космос. Тобто, якась книга фігурувати може і буде, наприклад, напевно, про космос, який написав цей Джордж, американський автор про подорожі в космос. Так, от, ці книги є, але просто ми хотіли, от всі організатори форуму зосередились на тому, що активізація читання йде не тільки через те, що нагинають дитину, читай, бо це корисно, читай, а через якісь цікаві акції. От як ці 10 локацій, які запланували діти, там дитина може переходити з одної в другу і в кожній знайти щось для себе цікаве. Але все буде пов'язане з космосом. Добре, а от мені цікаво, ви сказали, в кожній області вибирали суперчитача. За яким критерієм його вибрали? Вибирали критерії розроблені, що має, скільки має прочитати дитина, який вона має подати щоденник. Щоденник був довільний. Один хлопчик написав на папірчику, просто перерахував, що він прочитав. Ну, а що? А хтось писав там свої думки і почуття, розумієте, дівчатка, про перше кохання, безперечно. Це все організовували районні і дитячі бібліотеки, вони брали найкращих читачів, активізовували їх, проводили серед них різноманітні такі літературні вікторини і визначали. От я була, коли визначався найкращий читач Шевченківського району Львова, виграв хлопчик на ім'я Данило. Дуже цікаво. Ви розумієте, він розповідав про книгу, намагаючись нас розсмішити, журі. От, дитина прекрасно володіє мовою за рахунок того, що багато читає, і іронічний, і це 6 клас. Але уявляєте, що буде, коли він буде дорослий. Тобто тут вибиралися читачі за тим, куди, ну, які книги вони читають, незалежно, чи це українські автори, чи це перекладний автор, але як вони реагують на ці книги, як вони про них можуть розповісти. От дівчинка, яка розповідала про книгу Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах», це про дівчинку, яка внаслідок катастрофи опинилася в кріслі.
пересувному. От. І вона сіла в крісло, одягла собі метелика на спину і розповідала про свою героїню. Навіть була така театралізація деяка. Тобто деякі діти творчо підійшли так, до питання. Так, але шкода, що це тільки для 6-7 класів, тому що це дуже велика і копітка робота. Бо підлітки вже кажуть, а чому нема для нас? До речі. Ну, бо це, розумієте, це робота, яка ніким не оплачується. Це треба, щоб у бібліотеках були теж такі активні люди, які б шукали кращих читачів і організовували такі гурти і працювали з ними. Це все на голому ентузіазмі і на любові до книги безпосередньо людей, які працюють з книгами. Зрозуміло. Питання, напевно, до пані Люби більше, тому що ви конкретно займаєтеся так, і астрономією, і космосом, ви більше в цьому розбираєтесь. Чи не заскладно для дітей така тема? І як правильно дітям от це подати, щоб вони сприйняли таку от інформацію, таку тему? Взагалі космос – це дуже благодатна тема, не тільки для книжкового форму. Бо космос – це те, що манить, те, що захоплює, зірки, зоряне небо. Це з тисячоліттями космос і зоряне небо захоплювали не тільки читачів, навіть тоді, коли ще люди не вміли читати. А те, що книжковий форум вибрав собі таку тему космовізія, це дуже добре, бо в наш час комп'ютеризації, айпедів, різних гаджетів, читання відійшло трошки на другу роль. І я як викладач, і ми працюємо зі студентами на кафедрі вищої геодезії астрономії. З тими студентами ми готуємо студентів, які будуть працювати по дослідженні космосу, бо в нас є спеціальність космічний моніторинг Землі. То я можу прослідкувати, я вже багато років працюю, працювала в університеті на кафедрі астрофізики, тепер у політехніці, що студенти, які мало читають, вони гірше вчаться. І я продовжую, наслідую методику своїх викладачів, які мене вчили в університеті, які на лекціях використовували такий метод, приносили книги читати, різні. І я спочатку думала, що це викладачі використовують такий трюк, але це викладачі, декілька таких викладачів було, я їм, за що їм дуже дякую. Це, зокрема, математик відомий в Львівщині Іван Мирославович Колодій. Він просто ті діти, які студенти, які читали, він бачив зразу, якщо студент добре читає, має добру дикцію, то обов'язково він мав п'ятірку із його дисципліни. Я цей трюк використовую також. Цікаво. І студенти, які це третій курс в основному, які вивчають курс основи космічного моніторингу, я приношу чи вірші, чи книги інші, такі трошки тобто будь-яку для розвитку. Будь-яку літературу, не обов'язково по фаху, так? І цим самим стараюся зацікавити їх до читання, звичайно, книг популярних про космос. І вже на протязі, от у нас ця нова дисципліна основи космічного моніторингу є третій рік, то я переконалася, ті студенти, які читають книги, вони мають кращі оцінки, не тому, що я ставлю ці кращі оцінки, але вони краще вчаться. І цей такий мій метод читання іншої літератури, крім професійної, гуморесок, поезії, тому що завжди треба, але й відповідно популярної літератури про космос. Воно стимулює розвиток інтелекту. Це мої власні дослідження. Те, що на форумі завжди розглядаються теми про космос, це вже багато років. І дуже мало книг популярних про космос, враховуючи енциклопедії, які є вже на нашому ринку українською мовою. І за останні роки, коли на форумі демонструвалися, виставлялися книги про космос, вони мали дуже гарну популярність. Зокрема, книга про Сонце, книги про планети, навіть художні книги. І тому нас запрошує до участі в форумі моїх студентів для того, щоб проводити майстер-класи з астрономії для дітей. Таким чином ми собі, завжди людина, якщо щось робить, то вона повинна за це щось отримати. От ми готуємо собі майбутніх наших студентів. З першого класу, з другого класу з дітками ми працюємо, мої студенти допомагають проводити майстер-класи. Такі, здавалось би, самі прості теми. Чому буває день і ніч? Яка віддаль від землі до сонця? Чому буває літо і осінь? Чи ми можемо побачити зірку в день? Які бувають телескопи? Виявляється, такі прості питання дуже багато людей не знає, а діти дуже цим цікавляться. І тому наше завдання як викладачів – підготовити собі талановитих студентів. І є вже прецедент, що дітки, які були переможці не тільки форуму, а таких наших астрономічних різних олімпіад, стали студентами-астрофізиками, дехто вже працює на астрономічній обсерваторії в університеті, дехто поїхав в Європу, виграв гранти і вчиться в європейських вузах. Так що ми своє завдання виконуємо, тому що ці наші дослідження, скажімо, такі наукові про те, що якщо студенти краще читають і багато читають, вірніше, якщо студенти багато читають, то вони обов'язково краще вчаться. Ну так.
Або якщо багато читаєш, то ти стаєш ведучим ранку. Ну, я так розумію, пане Олександр, ви будете відповідати за дозвілля дітей на цьому форумі, так? Інтелектуальне дозвілля. За інтелектуальне дозвілля. І я почув таку фразу, що на форумі буде 10 локацій, ми би хотіли так більш детально. Що за локації і яке саме дозвілля для дітей буде запропоноване? Я перш ніж про дозвілля хочу також сказати якісь свої рефлексії відносно дитячого книжкового форуму. Зокрема, що мені як науковцю, який займався космосом на дуже серйозному рівні, ми робили на військову тематику колись дуже амбітні проекти. І, на жаль, нам, науковцям дорослим, є сумно, що ми в ряді випадків доходимо до точок неповернення, коли ми не зможемо відтворити такі наші успіхи, які були. Але так доля розпорядилася, що я десь маю можливість компенсувати ту втрату або тривогу втратити ту точку повернення і неповернення. І ми будемо робити свою місію вищого навчального закладу, яку здійснює Львівська політехніка. Ми будемо забезпечувати інтелектуальне дозвілля тих дітей, які будуть учасниками і гостями книжкового форуму. Ми завжди хочемо відмежувати свою діяльність від того, що ми показуємо фокуси. Ми хочемо завжди і батькам, і дітям акцентувати на те, що ми показуємо наукові досліди, які мають своє пояснення, і які стимулюють ранній доторк дитини до наукового дослідження. Може це звучати трохи несподівано для непідготовленого слухача і глядача, але та людина, яка змалку торкнулася самостійного наукового дослідження, розуміння дослідження такого, що вона не перевернула рух Всесвіту в космосі, чи галактики нашої, але вона торкнулася до тих крупинок, яких самостійно досягала якесь нове знання, якусь нову інформацію. Така людина назавжди міняється, вона є зовсім іншою пізніше. Вона може не стати астрофізиком, вона може не стати фізиком, вона може не стати політехніком чи медиком, вона може бути, припустимо, юристом. І вона буде прекрасним юристом, тому що вона зрозуміла причинно-наслідкові зв'язки подій і явищ. І так, то є основне. Мені радісно, що існує такий форум, і радісно те, що, і трохи сумно, знову ж таки, що ми говоримо про речі, ніби якось ми захищаємо тезу про необхідність читати книжки. Я, наприклад, не знаю, я тільки пророки і старці мають, з того, що мені відомо, мають таку властивість збагачуватися знаннями і не читати книжок. Решта всі, хто хоче бути інтелектуалом, хто хоче бути ерудованою сучасною людиною, вони читають книжки, тому це має бути очевидним і зрозумілим явищем. І ми не включаємося в ту дискусію, що там паперова книжка, вона має право на життя, вона має перспективу і так далі. Це зовсім інша така розважальна розмова. Ми говоримо, на мою думку, і, зокрема, у мене налаштування таке дуже серйозне, що ми говоримо про дуже важливі речі, які формують майбутнього громадянина України. І тому оце, що буде відбуватися, є дуже важливим заходом, і ми гордимося, що воно відбувається в нас, що воно відбувається з нашою участю, в участю політехніки, без якої такі речі ми радіємо, що вони вже і не мисляться громадою, вже суспільство звикло, що ми показуємо і розповідаємо щось цікаве. Ми будемо говорити про багато речей, які будуть виходити за космічну тематику також, тому що дослідження космосу базується безумовно на речах, які створюються на Землі, по-перше. По-друге, ті всі... Це дискусійне питання. Ну так, нам дискусійне. Я тут не погоджуся на 100%. Може так, але якщо дитина прийде і нас запитає, що таке радіотелескоп, що таке, наприклад, GPS, то ми їй покажемо, як воно формується, розкажемо. Ми розкажемо, що це створювалося на Землі, і
воно працює на космос. І тому, а ні, не на космос. Воно працює на перетворення Землі на краще. Але працює в космосі. Це наземні станції, є наземні і космічні. Ну, з моєї ранкової чоловічої точки зору, тут конфлікт відсутній. От, якщо... Ні, ну, навіть сьогодні в мене будуть студенти на третій парі писати залікову роботу з основ космічного моніторингу. Якраз питання є наземні і космічні станції космічного моніторингу Землі. Так що, ну, і я не погоджуся з вами, коли ви сказали, я перепрошую. Пане Олександре. До речі, пан Олександр був моїм викладачем із фізики, з електро... Вони можуть бути лабораторні роботи. Що робиш у філологу? Як молодий науковець, вів лабораторні роботи з такого розділу фізики, як електрик. Я здала на відмінно. І коли ви говорите, що поза космосом, ну та поза космосом не існує нічого. Так. Згідно із визначення, космос – це і все. Тільки є ближній космос, дальній космос і є об'єкти і суб'єкти космосу, ну і Земля – це планета Сонячної системи, а все в космосі. Ну, так, а тепер чому? Давайте безпосередньо повернемось до форуму. Давайте про гуманітарну складову форуму. Ну, хочеться, щоб от про ці якраз локації дізнатися, що ж це буде і що буде в них представлено? Ну, наприклад, на одній локації це буде майстер-клас письменництва молодіжного, на другій це буде рівійний космос, це будуть виховання сили духу, тіло виховання, для того, щоб космічні прибульці, побачивши землян, не сказали, ой, які вони якісь не такі. Угу. Ну, це все буде пов'язано, там дуже багато творчі різні будуть, мейкерство різне, що завгодно. Я зараз просто не маю перед собою цієї програмки, от, але це все продумано дівчатами, там дуже молоді менеджери, у них діти дуже маленькі, і тому вони на своїх дітей теж працюють в цьому ділі. От, але я хочу сказати про ту гуманітарну складову, яку має, зокрема, наш форум. Знаєте, Україна розхрестана. І є офіційна дипломатія, яка збирає Україну докупи, і є народна дипломатія. От народна дипломатія – це, наприклад, Катерина Немира, педагог-художниця, яка їздить в Миколаїв, у Херсон, в Запоріжжя, в Маріуполь з виставками і майстер-класами для дітей. Причому їде туди, в села, куди її довозять, бо туди не ступала нога когось з боку. От. І це дуже допомагає в тому, щоб нам з'єднати Україну. Так само, коли з далекого якогось села або райцентру Одеської області приїжджає дитина 6-7 класу у Львів, потрапляє в руки до цих космознавців, ви уявляєте, яка вона туди поїде? Я вже мовчу про те, що їй покажуть цю казку, до якої ми звикаємо, в нас око замилене, ми не бачимо красивих будинків, бо ми поспішаємо. А це дитина, яка приїхала з Татарбунарського району, чи ще звідкись. Тому тут же не йдеться, що це приїжджають діти з обласних центрів, які там вже побували за кордоном, десь в Україні, а це приїжджають інколи діти, які не виїжджали за межі свого райцентру. І для них отаке спілкування з науковцями, я не знаю, який це стимул. Це такий стимул, після якого вони і читатимуть, і вчитимуть фізику, і все, що пов'язано з тим, щоб вирости інтелектуально і щось зробити для свого краю. Це теж один, я би сказала, один із етапів народної дипломатії, коли ми самі між собою сполучаємо цю Україну, тоді, коли вона найбільше роз'єднана. Ви ж знаєте, про що я кажу. Але це приїжджають діти, які поїдуть і батькам своїм, може часом і батяним, скажуть про те, що вони бачили у Львові. Це дуже важливо. Це виховання юного українця. Ну, у нас не так багато ефірного часу. Напевно, я буду ставити вам крайнє запитання. От ви сказали про майстер-клас по молодіжному письменництву буде. Я не можу зрозуміти, як це може відбуватися. Людина або пише, або вона не пише. Ні. Ви знаєте, кожну людину можна навчити писати. Тому що ще... Ну, ручкою так. Ні. Моєм сказав, що нічого письменникам задирати носа. Це таке саме ремесло, як і всі інші. От. Тому діти приходять, їм дають тему. Ну, наприклад, одна з тем приблизно. Не розказ, так сформулюю. Ні, я це можу продати. Тем буде про те, що як би ви навчали українською мовою космічних прибульців, з яких би слів ви почали. Ага. От. І дитина має в трьох абзацах, там вказано чисто обсяг, щоб це був уривок, закінчений фрагмент. Початок, середина,
завершення. Вона має про це написати. Чи вона напише, там буде 10 темпер, чи 12, чи 15, дитина знайде свою. От. Якщо будуть діти, наприклад, до 10 років, то їм дадуть опорні слова. Для того, щоб їм легше було зорієнтуватися, бо щоб вони там не сиділи 2 години, не стомилися, не кинули і сказали, я цього не хочу більше. От, бо ж є в нас героїня така Бася, яка героїня Львова міста літератури. Маленька дівчинка така кучерява, яка дуже багато читає. От там можна буде написати про те, як ти зустрівся з Басою, що ти їй розповів про космос, чи що ти її спитав про космос. Тобто це теж буде зав'язано на космос. Зрозуміло. Тобто ми ще раз нагадуємо нашим глядачам, цей форум дитячий буде проходити в місті Львові. Проходити, я так розумію, він буде там, де проходить і дорослий форум? Так, Палац мистецтв, плюс ще інші локації бувають. Бібліотека, наприклад, на Окуневського, бібліотека обласна на Винниченка 1. Ще можна. Зрозуміло. І буде проходити він з 1 по 4 червня. Ну, я думаю, нам цікаво розповіли, я думаю, що космос, він цікавить дітей, і я думаю, буде цікавити також батьків, адже навіть зараз той самий Ілон Маск, він почав вивчати космос не просто так, я думаю. Тому, я думаю, це буде цікаво нашим глядачам, зокрема, малим глядачам завітати на цей форум. А батькам теж, батьки теж багато чого дізнаються. Ну, а ми, відповідно, дякую вам за те, що завітали до нас, розповіли нам. Ми все ж таки щось привідкрили, якусь завісу цього форуму. Друзі, наш ранок на трьох триває, ми дуже скоро до вас повернемось. А скажи мені, чи підеш ти на дитячий форум? Ну, звісно, що піду, можна покрасницю свою взяти. Я те знаю. Так? Серйозно? Та серйозно? Ні, ну я так уточняю. Ні, брешу. Ну, думаю, може прийшли гості, розказали тобі, тобі вже буде нецікаво. Ти вже все знаєш про той форум. Ні, мені, до речі, цікаво, тому що я насправді астрономію захоплююся з дитинства. Відкрию таку тобі таємницю. Я про гостях не дуже хотіла признаватися, бо може щось би мене спитали, а я би не знала, знаєш. Так у тебе на рівні такому, як звичайного. Ну от, я просто колись відпочивала, ну ще тоді в нашому Криму, в Артеку, і там чому, ходила. Чому це тоді ще нашому? Ну, бо зараз. Він наш. Ні, ну наш, але не наш. Тобі паспорт показати свій. Так, слухай, і всі записувалися на якісь там кружки, знаєш. Там дівчатка там на мисто вчитися робити, хтось там щось там з камінням. А я записалася на астрологічний кружок, і фактично так от з 10 років я от захоплююся реально астрономією, зірки і все. Мене фотографія місяця я сама робила. Так. Через телескоп? Так. А ти в домашніх умовах чи ти десь ходила? Ні, ну це от коли я відпочивала, це от в Артеку, то ну там в них було там все потрібне, там спорядження, все. Ні, ну я в Євпаторії був в цьому. Їх там теж можна. Та було. Знаєш, як на морі, які там зірки, які там небо, та що. Ну. Ні, там зірки на морі, знаєш, пляжі ходять. О, тому я добре, ну я направду тим цікавлюся. Це дійсно дуже добротна, дуже цікава тема. От просто навіть для себе, не обов'язково тим займатися професійно, а для себе от кого-то літературу почитати, там ну просто пише дуже багато цікаво. Ні, ну і я ж при гостях не даремно сказав, що зараз починають, ну, власник компанії Tesla Ілон Маск почав досліджувати космос. Не просто так. Я думаю, що реально за космосом майбутнє. Так. І знаєш. До речі, знаєш, як зараз є такий пік на IT-спеціалістів? Так. Можливо, скоро буде пік на спеціалістів в галузі космосу. Так що, так. Ну, не зволікайте. Та й взагалі, я думаю, дітям буде цікаво. Програма, я так розумію, буде досить насичена. Приходьте. Зараз що? Зараз ми послухаємо трошки української музики. В Шанс ТВ, дочекайтеся нас. Ми з тобою сьогодні говоримо про тих людей, ти там про Піано Боя, який у нас був. Зараз є нова відеоробота від людини, яка також у нас тут була. Не так давно була, не так давно в неї був сольник. А, я знаю, про кого ти говориш. Про кого, про кого? Про Марію Бурмаку. Про Марію Бурмаку. І я так заходжу на свій ресурс, на якому я черпаю українську музику, а дивлюся, а в Марії Бурмаки є нова відеоробота.
і думаю, що ж я буду затримувати. Що ж я людям не покажу, та чи мені шкода. Дивимося відеороботу від нову відеороботу від Марійки Бурмаки. Серця, думка, що у мене є ти. Але ти скажи це мені. Кліп, знаєш, двоякий в мене якесь таке враження побачило. Ну, скажімо так, незамислуватий. Ну, пісня є. Довго не думали. Відеоряд над відеорядом. Встали на рілі, відзняли, знаєш, потім попідставляли. Думаю, ти, до речі, знаєш, що, до речі, цей. Так ти знаєш, бо ти режисер, ну, що мультиплікаційні кліпи, вони самі дорогі. Та ясно. Ну, це я знаю, що самі. Знаєш, скільки малювати треба. Ну, я здається, якщо я не помиляюсь, то самі дорогі кліпи це в цих. Були в Горілас. Угу. Вони ж постійно мультяшні кліпи. Та. От, мені здається, що дорожчого кліпа, як у них, немає ні в кого. Так, а ні, друге діло, Марійка Бурмака. Класна жінка, дуже довго не думала. Що заморачуватися, аби кліп був. Аби знаєш, був. В країні зараз все дорого, треба економити. На Євробачення витратились. Так, знаєте, нормально. Ні, але кліп такий веселий, кольоровий, як наш ранок на трьох, до речі, так. Кольоровий. Нас вже такого все в кольорах. Тому в цілому нам сподобалось. Так, ну є ще така одна у нас постійна рубрика, в якій ми розповідаємо вам, куди ж піти. Завтра вже розпочинаються вихідні. Вам потрібно якось планувати свій час, тому я думаю, зараз ви подивитесь, куди ж можна сходити на ці вихідні. Увага на екран.
Моє сонування – це рубрика «Куди піти?». Сьогодні мова піде щодо драматичної картини «Мисливець з Уолл-стріт». У центрі сюжету – мисливець з головами з Уолл-стріт, на ім'я Дейн Дженс. Його робота – це пошук робочих місць для інженерів. Він палко жадає отримати посаду свого керівника, який йде на пенсію, віддає цій меті увесь свій час. Поринувши в роботу з головою, чоловік забуває про сім'ю. Однак згодом Дейн розуміє, найдорожче, що у нього є – це родина. Режисером картини «Мисливець з Уолл-стріт» є Марк Вільямс, для якого цей проект є дебютом. Головну роль виконав Джерард Батлер. Я мисливець за головами, ідеальний представник бізнесу. Знайдіть мені нормального клієнта! Для цієї роботи потрібен стіл, телефон, стілець і посидючість. Я оголошую ім'я генерального менеджера у перший день року. Роботу отримає хтось із вас. Я довбаний американський герой. Ти назвав себе американським героєм? Перехвалив товар, так. Від творців Далеського клубу покупців та судді. Мам, можна шоколадного молока? Вона навіть не помічає, що ти поруч. Я побіг. Дзвони в разі чого. Іноді мені здається, що ти тут не живеш. Якщо все вийде, це буде угода місяця. Привіт, це Дейн. Привіт. Є щось цікаве на горизонті? Поки що ні, Лу, але ми працюємо. Ми твоя сім'я. Колись ти шкодуватимеш, що прогавив цей час. Тобі дедалі важче утримувати клієнтів. Чи є привід для занепокоєння? Ні. Мені потрібна ця робота. Коли ти можеш втратити все? Що робити, щоб змінити ситуацію? Закриваєш угоду без мене? Коктейлю не буде, якщо відмовишся від наших послуг. Ти розумієш, що насправді важливо. Ти віриш у Бога? Залежно від того, як ідуть справи. Я теж. Джерард Батлер, Уіллем Дефо, Елісон Брі, Альфред Моліна. І вже не той. Я не змінився! Мисливець з Уолл-стріт. Батько приходить пізно, та якщо й лише світло вімкнене, він завжди заходить. Мене тут уточняли, каже, які завтра вихідні? Хлопці, а п'ятниця – це вже наступають вихідні. Завтра п'ятниця, завтра будуть вихідні. Я розумію, що девко, можливо, і в четвер же вихідні починаються, але ні, вихідні почнуться завтра, а люди можуть вже планувати і з четверга. От! Що будеш мені про татуювання розказувати? Розкажеш ось мені? А до речі, а яке ти хотіла татуювання? Ну, от ти вже думала, що ти хочеш? Ну так, я ж тобі казала, я хочу щось таке от в національному стилі, ну, тобто хочу якісь такі чи браслети з вишиванки, ну, з елементами, та, вишиванки, ну, або щось таке, ну, однозначно, щось з національною символікою. Можна таке? Ну, та-та-та-та-та. В кольорах таких, ну, цей стандартний, який він там, синій. Та темно-зелений. Ну, якийсь темно-зелений і червоний. Ну, ти ж розумієш, червоний колір улюблений, все таке. Можна диванчики в колір. Ну, бо я коли вів це, я коли вів минулого тижня свято вишиванки, я був в цій вишиванці. І що, люди підходили? Де ви взяли таку гарну вишиванку, Юрій? Як це де? Фолк-мода? Як це де? Фолк-мода, звичайно. Ми сьогодні згадуємо просто про наших гостей. Юрій Клоц. А вони ж розбираються в цих символіках, вони ж також виходять там. Підійшли, кажуть, дуже правильна символіка в тебе на вишиванці. Серйозно? Щось вона там родовіт означає, тобто він стояли біля мене, розказували, що означає ця символіка. Тобто, в принципі, це комплімент зроблений в фолк-моді. Так. Вони не просто так наліпили, знаєш? Не просто вишили так, а розібралися. Так. Тобто розібралися, що насправді треба наносити, ну, на вишиванку. Ну, знову ж таки, про що ми з тобою говорили? Про те, що... Навіть і ж самі татуювання, не можна ліпити будь-що на себе. Абсолютно. А ти знаєш якісь, до речі, випадки про те? Ти сказала, що долю вирішують? У мене є випадок, що одна моя знайома, ну ясно, без імен, бо це не пасує говорити, без її дозволу, вона собі хотіла набити татуювання. От. Але так сталося, що вона поспілкувалася з однією жінкою, яка, власне, має багато татуювань, розбирається в них, і вона ще є енергетиком. О, тобто вона може там людину, знаєш, там продивитися. Ну, є такі люди. І вона сказала, що їй категорично не можна, от їй не можна набивати собі татуювання. Взагалі. От, ну, так. Що просто татуювання, якщо вона собі наб'є, воно може якось їй повернути долю не так, як треба. От так.
Так що є й такі речі. Так само треба думати, що ти набиваєш, тому що ну там ж реально все і має іоліфи. Велике значення. Ну те, що там дівчатка собі люблять набивати цих метеликів на одному місці. Ну, чесно кажучи, це інші дівчатка набивають собі такі татуювання. І це треба реально розуміти, тому що якщо ви приїдете в якусь іншу країну, де це по-іншому до татуювання ставляться, ніж до прикрас, то вас просто можуть, знаєте, сплутати з жінкою легкої поведінки. А то, типу, є підтверджений факт? Ну, там якось вони там різняться. Є якісь там такі специфічні. О, тобто, ну, навіть тих метеликів треба, коротше кажучи, розрізняти. Та-та-та-та. Ну, я таке принаймні чула. Ага. Тобто, ну, це насправді, ну, це абсолютно треба дуже серйозно підходити до татуювання, тому що можна собі там наробити біди. Ти ж набиваєш раз і назавжди, ти ж потім не виведеш, це правильно? Ні, до речі, якось кажуть, що можна вивезти. Ну, це якщо якимись ти спеціальними такими вводиш, тому от, ну, я не знаю, як там правильно називається. Лазером для випалювання. Ну, щось там, коротше кажучи, не кожну можна вивезти. Я просто але знову цікавилась. Ж таки, бачиш, метелик. Безобідне тату. Ну, наче так. Наче так. Скільки гумористи вже про того метелика обжартували? Ну, насправді, з усіх татуювань, які були, я знаю, що найбільше жартували з метелика. Так, так, так. Ну, бо воно таке найпоширеніше. Найпоширеніше, і воно в такому місці, де дається до жартів. Але, знову ж таки, от... Є інформація, що це можуть розцінити як жінка легкої поведінки. Я кажу, я принаймні таку інформацію чула. Я там не спеціаліст прямо в цій галузі, але ну, таку інформацію принаймні. Тобто, знову ж таки, це є дань моді. Так. Ви не розібралися в татуюванні, ви його собі набили. Хоча, до речі. Ну так само ти згадував про зірочки, та? Оці, от, що так. В кримінальному світі, відповідно, так. Там мають значення. Ну якщо ти проста людина, собі це наб'єш, і, не дай Боже, попадеш десь серед таких людей, то, знаєш, можна на тому і закінчити свій життєвий шлях. От що я. Відома Вікторія Бекхем, вона зробила собі татуювання з іменем чоловіка і дітей прямо у себе на п'ятій точці. Ага. Девід Бекхем також помістив на своє тіло ім'я дружини Вікторія на мові хінді, красується на лівій руці футболіста. Але виявляється, також дань моді, чоловік хотів щось оригінальне на мові хінді, я не знаю, що це за мова, і татуювальник погано знайомий з цією мовою. Всередині слова додав ще одну літеру, яку так і не вдалося вивести. Тобто, якби Девід Бекхем. Ага, популярний чоловік. Ага. Ну, я бачу, в нього багато татуювань є. Ходить з татуюванням на руці. Хотів, щоб це було круто, використав мову хінді. Угу. І одну літерку. Одним словом, давайте так. Заходите Microsoft Word Times New Roman, шрифт 12, і таким б'єте. Бо ви принаймні хоч розбираєтеся, що там пишуть. Так. Ну, до речі, дуже модно от набивати зараз ще які фрази різні, там такі, так. Каліграфічні такі, імена дітей. От Анджеліна Джолі так само ж там має набиті імена дітей. Потім в неї тут на, ну, ззаду на шиї, каркачі. Теж іерогліфами її ім'я набити. Так. От, це, до речі, гарно. У мене товариш також хотів. Ну, він і набив тут татуювання, ходить він з ним, я не знаю, що воно означає. Але він хотів якусь фразу перекласти на арабську. Хотів арабською. І в нього це. У нас є спільна знайома, яка вивчала арабську, він її там просив, щоб вона перекладала. Я кажу, слухайте, от. Все одно, ти ж не перекладаєш докладно зміст фрази, як не круте. А що ти думаєш, якщо можна якимось візерунком, невже не можна якимись словами поміняти собі долю? Можна, я тобі скажу більше. От зараз якраз нарешті стає в Україні зрозуміло і модно, що треба не от іерогліфи собі набивати або арабську мову, як ти кажеш, треба українськими писати словами. Тому що оце теж важливо, ти українець, тобто в тебе кров українська, і ти маєш, якщо ти вже набиваєш собі татуювання слів, то вони мають бути українською мовою. По-перше, українська мова гарна. Ну, тобто, якщо каліграфічно, красиво набити собі, наприклад, ну, зараз, от, наприклад, я знаю, набивають там Ліну Костенко якусь цитату, чи там Франка, знаєш, і от просто такий от цитатка і цей.
Тому важливо я це знаю, теж робити на мові, знаю, тому що так. Це енергетично, розумієш, несе ну, правильно своє ну, набивати. Оці, чому зараз популярні оці от, і візерунки з вишиванки, і оця українська символіка, і вислови українською мовою. Тому що це от, енергетично воно тебе підсилює, якщо ти це робиш своєю мовою і те, що стосується твоєї країни. Ну, ми ж не народилися десь там в Китаї, щоб набивати собі іерогліфи. Я просто задав саме популярне татуювання, яке колись було в Україні, до того, поки не стало модні. Отут було там «Ю», знаєш? Так. Тут такий трикутничок. Ну так, прикрашено, буквочка була. Ну, ну таке, до речі, теж роблять в мене, є в знайомому. Перша там, літера твого. А крапка і там Б. Перша літера так. твого імені, ну там, чи ініціали, та, або та, та. Тут. Сердечко. Резус. Резус і група крові. Ой, ну це вже. Ну, але ж, слухай, до того, поки вони не стали популярними, ну, поки, ні, як, вони не стали популярними. Поки не появилися гарні татуювання, то люди що робили? Літерку вибивали, тут резус, і все, він ходив дуже модний. Ну, було ж таке. Так. Ну, я що, неправду кажу, я щось вигадав. Ну, що ми можемо підсумувати, друзі? Робити татуювання чи не робити, вирішувати тільки вам, тому що це ваше життя, тому що це ваше тіло. І тут порадити або навпаки, якось чи відвернути вас від цього, чи навпаки заохотити, в принципі, ми такої сили не маємо, правильно? Але ми вам бажаємо, принаймні, ранок на трьох, щоб до будь-якої справи ви завжди підходили з розумом. І перш ніж щось зробити, треба питання вивчити. Знову ж таки, підсумовуючи, ти сказала, подруга твоя говорила з енергетиком. Так. Хто такі енергетики і як вони відчувають? Ой, ну це взагалі зараз буде довга історія. Окрема довга історія. То окрема тема. Ні, я чого запитую, тому що я недавно їхав в таксі, не підвозить таксіст. Було доволі пізно. Він щось там, ми так розговорилися, я енергетик. І дає мені свою візитку. Кажу, розкажіть мені щось. Ні-ні, так я не можу, то треба дуже серйозно підійти. Що, серйозно? Та. Це просто якийсь, ти не знав цю людину? Ні, ну... То так до тебе підійшов, так? Ні, на таксі, він водій таксі був. А-а-а. Водій, ну, навіть, буду чесним, це не таксі, а Uber. Ага. От, і він, я енергетик, і дав мені свою візитку. Значить, відчув. В мене з енергією все добре. Нічого поганого не бачу, але можемо докладніше поговорити. Добре. Ну, це окрема історія. Так. Якось, можливо, ми і цю тему візьмемо. Про енергетики поговоримо. Дякуємо нашим партнерам. Я забув, що нема того, хто. Я дякую нашому генеральному партнеру, це компанія «Лімо». Компанія «Лімо», яка смакує з 1965 року. Ну і також наш офіційний партнер, це медичне училище «Медик». Знаходиться воно у місті Львові за адресою вулиця Поліщука, 76. Хто хоче освоїти фах медичної сестри, акушера чи зубного техніка, звертайтеся до них. А я дякую салону краси «Мерлін», тому що там працюють справжні професіонали, приходять завжди до нас, гарно чешуть. Це дуже красиві, стильні дівчатка, які знають толк своєї професії. Приходьте і ви на вулицю Богомольця 1 в салон краси «Мерлін» і буде вам щастя. Ну і, звісно, за свій чудовий, якісний, гарний, кольоровий такий справжній весняний одяг ми дякуємо компанії «Фолкмода». Компанія «Фолкмода» додає українське в своє життя. Ну, а ми що, можемо відкрити таємниці. Завтра п'ятниця. Ми будемо говорити про таку річ, яка зараз літом набуде популярності, як пікніки. Тому всім, хто цікавиться пікніками, а тим більше любить їх відвідувати, обов'язково завтра зранку дивіться «Ранок на трьох». А ми прощаємося з вами до завтра. Па-па. Гарного дня. Па-па.